фермери не зупиняються. Вони нині заблокували пункти перетину на німецько-польському кордоні біля Франкфурта на Одері. У зв'язку з цим польська та німецька влада очікують значних заторів. Ще 15 березня польські протестувальники заблокували також і пункт перетину на кордоні зі Словаччиною. Загалом планується, що німецько-польський кордон фермери блокуватимуть протягом наступних 4 днів. І вже, ви знаєте, знайшли і рішення на певні місцеві влади, що робити із польськими фермерами, зокрема щодо блокування ними автошляхів. Бо з часом ось ці протести, вони переходять всі рамки мирних протестів і загалом переходять всі межі. Саме тому нині місцевій владі польській доводиться шукати певних рішень. Вони часом бувають досить радикальними, ці рішення. До прикладу, мер міста Біла Підляська, що в Люблінському воєводстві, заборонив протест фермерів на об'їзній дорозі міста. Своє рішення він аргументував тим, що цим автошляхом з'єднується Варшава із кордоном з Білоруссю. Мер міста додав, що блокада цього відрізку дороги становитиме значну небезпеку як для самих протестувальників, так і для міста загалом. Бо ж блокада означатиме неможливість працювати медичним, рятувальним службам та поліції. І при цьому фермери, попри такі аргументи, вони не заспокоюються, вони подають скарги на апеляції, на рішення місцевої влади, вони вимагають дозволів проводити їм протести в конкретних місцях, саме в тих, в яких вони бачать ці протести. І ви знаєте, що ось ці протести польських фермерів, вони зараз просто набувають такого дуже масштабного, такого, знаєте, потужного дуже ефекту, тому що польські фермери, вони зараз блокують, як ви бачите, не лише польсько-український кордон, де перебуває також величезна кількість автівок, і вони намагалися саме на польсько-українському кордоні досягти своїх певних таких результатів, власне, аби дослухалися до їхніх вимог не лише польська влада, але й європейські політики. І ось на польсько-українському кордоні, я нагадаю, що польські фермери, вони вимагали, аби ось ці ось зелені угоди, які впроваджує Європейський Союз, аби вони були скасовані. Ну і, звичайно, що скасовані також і ось ці скасовані попередньо мита Європейського Союзу для українських перевізників, щоб українські перевізники працювали на загальних умовах і аби, відповідно, ціна українського зерна, вона була вищою на рівні із європейським. Тому що, як кажуть польські фермери, що Україна зараз створює значну конкуренцію своїм збіжжям на українському ринку. Проте говорити, що це просто мирні протести, які мають свої вимоги і до яких там має дослухатися влада, ну не зовсім так. Тому що ми бачили дуже багато ось цих інцидентів, коли поляки висипали українське зерно, українське збіжжя. Це було в дуже великих масштабах, коли вони не просто перекривали дорогу українським вантажівкам, а вони саме виїжджали із плакатами, де напис на яких був там з закликом до Путіна і так далі. Звичайно, що польська влада, ми бачимо, реагує на ці заклики, проте що робити в такому випадку, поки що якогось конкретного рішення від польської влади немає. Бачимо якісь такі локальні рішення від місцевої влади, від там мера міста, від якихось, навіть, ви знаєте, вже навіть Європейський Союз пішов на зустріч ось цим польським протестувальникам, і звичайно, що були вже і від Європейського Союзу певні поступки, звичайно, не в плані зеленої угоди, але були поступки щодо саме надання додаткового фінансування для польських фермерів. Я нагадаю, що 23 лютого Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії, приїхала до Польщі. От перед тим, як вона приїхала до України, вона приїхала з візитом до Польщі. І тоді Євросоюз розблокував для Польщі, зокрема для польських фермерів,
суму у 137 мільярдів євро. Це дуже значна сума. Я розумію, наскільки це просто, знаєте, були такі поступки з боку Європейського Союзу, тому що Урсула фон дер Ляєн наголосила, що більше 4 мільярдів євро з цієї суми – це конкретно ті кошти, які мають надати саме для польських фермерів, для того, аби покрити їхні ось ці бюджетні, скажімо, для того, аби з бюджету покрити ось ці витрати польських фермерів, і про які вони говорять, про те, що вони дуже втрачають, саме на неможливості конкурувати з українським збіжжям через те, що ціна значно нижча. Ну, але бачимо, що це нічим не допомогло, тобто польські фермери ніяким чином не відреагували ось на такі, знаєте, хороші, мені здається, кроки з боку Європейського Союзу, тому що з огляду на те, що в Україні зараз іде війна, і дійсно нам надзвичайно потрібна підтримка наших партнерів, і ми чекаємо, знаєте, як туманну небесну від Сполучених Штатів суму в 60 мільярдів доларів, і розуміємо, що від цього залежить і наша оборонна здатність, і здатність наших військових захищати і мирні міста від російських цих прильотів. Ми бачимо, що яку значну суму виділяють мирній Польщі, яка знаходиться, звичайно, що вона є членом Європейського Союзу, і виділяють ці кошти їм, звісно, що справедливо, але на польські протести це ніяким чином не вплинуло, на жаль. Бачимо, що вони розширяються, не підтримала Литва ці протести, тому що поляки закликали литовських фермерів також виходити на протести, долучатися до них. Не було підтримки з боку литовських фермерів, проте не зупинило це поляків. І дуже багато є інформації про те, що не зупинило саме тому, що є російський слід в цьому всьому. Звичайно, що Росія не гребує скористатися ось такою дестабілізацією певної ситуації в Польщі, нашого найближчого союзника, нашого найближчого партнеру. І звичайно, що наші люди, я не втомлюся це повторювати, що наші люди надзвичайно вдячні полякам, і попри ось ці нинішні негаразди ми продовжуємо залишатися пліч-опліч, за що справді вдячні польському народу.